Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА Тернопіль. Новини у студії Богдана Сарабун. Троє немовлят, які захворіли на кір у Тернополі, в стані середньої важкості. Вони перебувають в реанімаційному відділенні міської лікарні, повідомив завідувач цього відділення Ігор Чорнота. Загалом в області на сьогодні є 10 активних спалахів кору. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Це міська дитяча лікарня у Тернополі. Завідувач інфекційного відділення анестезіології та інтенсивної терапії Ігор Чорнота розповідає, діти поступили у реанімацію через ускладнення від кору. На початку цього тижня було поступлення двох новонароджених діток, 10-денних. Одно дитя було в дуже важкому стані з важкою пневмонією, в динаміці відмічається покращення. Друга дитинка також 10-денна і стан середньотяжкий на теперішній час. Дітки проконтактували по кору, ну, важко сказати, де вони проконтактували, і як наслідок важко перенесена пневмонія дала такі дихальні розлади, що дитина знаходилась на лікуванні в реанімаційному відділенні. Ситуація із захворюванням на кір на Тернопільщині неблагополучна, каже завідувач відділу епіднагляду обласного лабораторного центру Марія Павельєва. З кожним роком кількість їх зростає. Якщо в 2017 році це було 298 випадків, в 2018 році у нас було за рік зареєстровано 3659 випадків, то, зокрема, уже за три місяці цього року ми маємо 2118 випадків. В квітні місяці це, тобто за первинними терміновими повідомленнями, у нас зареєстровано вже 419 випадків. Заступник директора з поліклінічної роботи міської дитячої лікарні Володимир Кучма розповідає, з початку року на території Тернополя зареєстрували 352 випадки захворювання на кір. Цей показник значно виріс, тому що за весь 2018 рік у нас було всього зареєстровано 314 випадків корі. Найбільше це діти шкільного віку від 6 до 14 років. На жаль, маємо на сьогоднішній день ще таку ситуацію, що в нас хворіють діти до року. На жаль, таких ми вже на сьогоднішній день маємо 28. Показник нашої щепленості дітей доходить на сьогоднішній день загальної щепленості до 93%, потрібно 95%. Чи мають щеплення від кору їхні діти, ми запитали у 10 мам, які прийшли сьогодні до дитячої міської поліклініки на вулиці Федьковича, 16. Невакцинованою виявилася лише дворічна Поліна Голик. Тому що в неї алергічний дерматит, їй протипоказано зараз. Не було б алергії, робила б прививку. Я вважаю, що прививки потрібні через те, що ліпше її перенести ту... цей кір, для прикладу, в легшій формі, ніж його перенести в тяжкій. Мама п'ятирічного Сашка Ольга Пелих розповідає, вакцинувала сина від кору, незважаючи на інформацію про неякісну вакцину. Я читала дуже багато відгуків в інтернеті на рахунок того, що щеплення можуть бути неякісні, але я би собі ніколи не пробачила, якби я не зробила щеплення, а дитинка захворіла кором. Ну, для мене важливіше зробити, і таки бути трохи в безпеці. Я сподіваюся, що вакцини все-таки якісні, все-таки вони допомагають. У тернополянки Ірини Ткачук двоє синів – 7 та 14 років. Жінка каже, аби діти не захворіли на кір, щеплення зробили завчасно. Мій назадчик навчається в 7 класі, але в нього була в класі хвора дитина на кір, але епідемії не було, тому що всі вчасно батьки пробили щеплення і все добре обійшлося. Медсестра попереджала, якщо не будуть мати діти щеплення, то не будуть допускати до школи, до садочків, того менше минулого року не допускали до садочків, хто не мав щеплення. Єдиним захистом від корі – це є тільки вакцинація. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. На сьогодні кір зафіксували також у 19 студентів технічного коледжу Тернопільського технічного університету. 12 із них госпіталізували. У всіх 12 осіб, які зараз знаходяться на стаціонарному лікуванні у медзакладах, середня форма важкості перебігу захворювання. Вони знаходяться у різних лікарнях області, оскільки студенти – жителі різних районів Тернопільщини, каже Світлана Маціпура. У технічному коледжі давати коментарі на камеру сьогодні відмовилися телефоном заступник директора коледжу Галина Мартин розповіла, що діти, які захворіли, з різних груп.
Через тиждень представники Асоціації міст України подадуть листи-звернення до Міністерства освіти і науки, щоб внести правки в освітнє законодавство. Ці зміни сектор освіти Асоціації обговорював протягом 2 днів у Тернополі, розповіла аналітик організації Людмила Мозгова. Насамперед ми готуємо напрацьовані всі пропозиції. До формули розподілу освітньої субвенції буде підготовлено лист до профільного міністерства. Далі ми обов'язково підготуємо листи і звернення на ті проблемні питання, які були озвучені. Зокрема, освітян України турбувала ситуація з сертифікацією педагогічних працівників. Одна з основних елементів цієї сертифікації – це вивчення практичного досвіду педагогічних працівників. На сьогодні служба якості, вона не має достатньої кількості фахівців, вона залучає педагогів зі шкіл, і, на жаль, цих педагогів мають відряджати за власні кошти, тобто кошти місцевих бюджетів на забезпечення цієї державної функції. На цих кадрах ви бачите панельну дискусію представників Асоціації міст України із тернопільськими вчителями, яка проходила вчора у міській раді. Ми засідання асоціації кожен з учасників запланував впровадження змін у своєму регіоні. Досвід викладання християнської етики в Тернополі планує запозичити директор департаменту освіти Вінниці Оксана Яценко. По-перше, мені сподобався досить ліцей імені Йосипа Сліпого. Саме наша така проблема, потрібно моральність піднімати, моральність і наш дух християнський. Це те, що я побачила і нафотографувала, я обов'язково доведу своїй команді, команді департаменту освіти, команді директорів і заступників. Ми плануємо візит до Тернополя, тому що у нас є така практика, що директори закладів і завідувачі дитячих садочків раз в рік на чолі з департаментом їдуть кудись переймати досвід. Це один з етапів проекту «Розробка курсу на зміцнення місцевого самоврядування в Україні», повідомив виконавчий директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак. Проект реалізовує Асоціація міст України за підтримки USAID. Асоціація міст України – це спілка органів місцевого самоврядування, яка захищає їхні інтереси. Створена у 1992 році, повідомила аналітик організації Людмила Мозгова. Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID – це незалежне агентство Федерального уряду Сполучених Штатів Америки. Воно відповідає за невійськову допомогу іншим країнам, засноване у 1961 році Джоном Фіцджеральдом Кеннеді. Понад 150 тернопільських пластунів сьогодні долучилися до всеукраїнської акції «Я з пласту». В цей день вони одягнули однострої на роботу і в школу. Як це відбувалося, Анастасія Чичко розповість. Тернопільський осередок «Пласту» налічує близько 350 осіб різного віку. Сьогодні вони долучаються до акції «Я з пласту», одягають однострій, фотографуються і викладають фото у соціальній мережі. Вранці до школи в одностроях йдуть учні Тернопільської гімназії імені Івана Франка. В холі навчального закладу вони фотографуються і публікують фото у соціальній мережі з хештегом «Я з пласту». Софія Олійник у пласті 4 роки. Я зі своєю школою вирішила надягнути однострой. Ми вже так робимо десь 3-й рік поспіль. І для мене це показує нашу єдність, що ми всі одне ціле і нас об'єднує однострій. Так, він у нас всіх зовсім різний. Хусточки, ті самі відзначки. Мене сам факт, що ми всі чимось об'єднані, дуже гріє. Олеся Слив'яна, 10-класниця, пояснює, чому для неї важливо сьогодні бути в однострої. Так як пласт є невід'ємною частиною мого життя, бо я вже пластую, виходить, половину свого життя я пластую, і мені здається, що я мала просто віддати шану пласту за те, що він справді дарує мені стільки емоцій. Семикласник Роман Шмайдей у пласті 7 років. Каже, за цей час знайшов тут багато друзів. Це більше, ніж гурток, це організація, це... Я в ній навчаюся багато всього. Це для мене якби другий дім. До акції «Я з пласту» долучився Володимир Шевченко, голова громадської організації «Тернопільська правозахисна група». Чоловік одягнув однострій на роботу. Каже, до пласту долучився, щоб підтримати доньку. Для мене це вперше цього року, в цей день. Моя менша дочка, вона пластунка, вона пластує вже 5 років. От, і, скажімо, для того, щоб її підтримати,
Я також вирішив долучитися до Пласту. Моя сьогодні дочка пішла до школи, вона зробила фотографію, виклала її в Фейсбук. Ну і я її похвалив, вона мені написала, а ти чому не цей, ще не виставив свої фотографії. Тому я, скажімо, долучився до цього перший раз. Тернопільський осередок Пласту долучається до всеукраїнської акції щороку 12 квітня, каже голова осередку Назар Гапій. Рівно 107 років тому ось перші юнаки склали Пласту присягу, і відтоді ми рахуємо цей Пласт як існування. Будь-хто, хто коли-небудь належав до Пласту або належить до Пласту, в цей день, 12 квітня, викидає свої фотографії, якісь переважно пости подяки Пласту, наскільки це змінило їхнє життя, чому Пласт і тому подібне. Анастасія Чичко, Андрій Прокопів. Новини. Пласт з'явився в Україні у 1911 році. У його витоках стояли Олександр Тесовський, Петро Франко, син Івана Франка та Іван Чмола. Це найчисельніша організація України, яка об'єднує 8 тисяч пластунів різного віку, налічує 137 осередків, які діють у 23 областях України, повідомив голова Тернопільського осередку Пласт Назар Гапій. Це вся інформація, яку я встигаю вам розповісти о цій годині. Більше новин дивіться на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Більше про події дня я розповім вам о 19-й годині. Залишайтеся з нами.